Приходь до тями. О, так уже краще. Ти чому в ту розтяжку поліз? Пам'яті позбувся? Сам придумав, запропонував. І ось маєш. Добре, хоч живий лишився. Часу обмаль, тому слухай уважно. Усе, що ти казав про моноліт, правда, то просто ілюзія, яку наводять з якоїсь лабораторії поруч із саркофагом. Відомо, що жоден із тих, хто дістався моноліту, не повернувся. Схоже, всі вони там і загинули. А поки тебе не було, я розкопав певну інформацію. Значить, є такий собі декодер для відкриття дверей, що ведуть до системи керування монолітом. Цей декодер у Прип'яті, у схованці. Координати того місця та ключ до схованки я тобі даю. Візьмеш декодер, знайдеш у саркофазі потрібні двері, а там... Що ж, а там уже доведеться за обставинами. Зважаючи на все, це єдина можливість пробратися до справжньої таємниці зони, яку ти завжди намагався розгадати. Отак, стрільцю. А зараз час прощатися. Мені треба залягти на дно. Але я чекатиму на твоє повернення. Щасти. Цукер! Вали! К бою!
Іди своєю дорогою, сталкер. Іди своєю дорогою, сталкер. Іди своєю дорогою, сталкер. Проходь, не затримуйся. Що, мабуть, доля? Живий ще? А ти добре. Як воно? Підходьте, підходьте. До таких, як ви, всігдає що-то інтересне. Ну, ще раз пом'янемо. Було у вас гарний був сталкер. Сталкер? На що взагалі вже ще такі розклади пішли? Сидять паскуди по своїх паскудських блокпостах. І нашим горбом до рані в'їжджають. Підходьте, підходьте! Для таких, як ви, завжди є щось інтересне. Лише ми про вас не виконуємо часто зустрічаємося. Ну, ще раз повторю. Як справи? Моя інформація може тобі пригодитись. Його тінь вороний та й настає Підходьте! Для таких, як ви, завжди є щось інтересне. Живий ще? От ти вдома опинитися. Ех, курва, кожен день одне те ж. Тобі сюди не можна! Що стоїш? Викладывай, зачем прийшов. Здравствуй, брат. Говори, зачем пришел. Thank you.
остановят долг победоносной поступью идущей на помощь мирным гражданам всей планеты. Здравствуй, брат. Говори, зачем пришел. Чё стоишь? Выкладывай, зачем пришел. Мир со страхом смотрит на расползающуюся заразу зоны. Вступи в долг. Помоги мирным людям. Иди своей дорогой, Сталкер. Thank you.
Иди своей дорогой, сталкер. Иди своей дорогой, сталкер. Иди своей дорогой, сталкер. Чё стоишь? Выкладывай, зачем пришёл. Здравствуй, брат. Говори, зачем пришёл. Сталкери, якщо ви шукаєте місце, де можна було б перепочити, та щось кинути на зуби, місце, де знаєте, як слід випити та побалакати, місце, де вам завжди підкажуть, як зробити...